Вітаю з новорічними святами. На першому міському студії наживо працює Максим Трофімов в проєкті «Вечір п'ятниці». Тож вітаю всіх з новорічними святами. І сьогодні незвичайні, брутальні рокери до нас завітали у студію. А саме Костянтин Гас та Роман Коцар «Барабани». Ну що ж, вітаю вас, друзі. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми відсвяткували новорічні свята, це були дуже насичені. Чому ви виглядаєте так бадьоро та такі життєрадісні? Ну, по-перше, я не п'ю, тому так вигляджу хорошо. Трошечки з грустинкою прозвучало. Ну, це такі глаза у мене грустні, у мене постійно грустні глаза. А на самом деле я працював Новий рік, у мене була робота. Це як для музиканта, це дуже замечательно, тому що якщо музикант не працює, то є такі, як би... Це вже про щось фішка. Каже, так? Да, да. Ну щось, я прошу, як ми про Новий рік заговорили, я прошу подарувати глядачам подарунок, да. Музичний. Я дуже люблю фільми старі, і от є такий фільм, був такий фільм, він називається «Чародії». Там любов дійсно творить чудеса, і там була пісня, которую я вам сейчас спою. Ну, мы сыграем. Да. Остыли реки, и земля остыла. И чуть нахохлились дома. Это в городе тепло и сыро. Это в городе тепло и сыро, а над городом зима, зима, зима. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Декабрь, январь и февраль. И уносит меня, и уносит меня в звенящую снежную даль. Три белых коня, эх, три белых коня. Декабрь, январь и февраль. Ну просто я так думаю, що глядачі точно оплесками вас вітають. Надіюсь. Що ж, давайте більш детально поговоримо про ваше творчество. Костянтин, скажіть, будь ласка, взагалі, який у вас творчий шлях? Що ви пройшли? Музична освіта, можливо, участь в проєктах якихось чи гастролі по світу? Ой, багажа музикального дуже багато. Ну, це взагалі... Допустим, я закончил музыкальную школу, на этом плане закончим о том, какая у меня освіта, какое у меня образование. А потом, потом в основном это была команда, были всевозможные коллективы, в которых я играл. Давайте я перепрошу, давайте більш детально, тому що я знаю, що у вас дійсно насичений творчий шлях. Який колектив значит, був найбільш відомим? Сначала это была команда, вот роковая команда под названием Mental Block. Это 90-е годы, начало 90-х годов, да, поправка? Да, десь приблизно 95-6 рік. Да, ну и участники коллектива, там, я, Олег Степаненко, Виктор Герчев, на барабанах играл Вася Переверзев. И даже еще у нас был трубач Максим. Максимка. Вот. Потом с этим же, почти с этим же составом наш коллектив поменял название, и мы назывались «Аэроплан». Так, відомо майже кожному, хто виріс у 90-х, тому що, наприклад, я точно був на фестивалі, десь на стадіоні, пам'ятаю, виступав гурт «Аероплан». Да. І саме ви... Ми в течение 6 лет ми, ну, скажем так, лобали на летниках соцгорода, Ну і тим самим принесли радість. Костянтин, скажіть, будь ласка, знаєш, що був творчий успіх певний у гурта «Аероплан»? Участь у якихось... Я думаю, в тих композиціях, які придумав вокаліст Олег Степаненко, то есть, достатньо класна лірика, ну і плюс мої
аранжировочки. Може, якщо ви не проти, може ми щось виконаємо? Так, одна, от одна композиція є, вона називається «Залиш мені сльози та печаль». Вот, эта песня очень красивая. Це лірика від гурту «Аэроплан». Так, і її помнять ті, кому ми грали в тих далеких 90-х. Ну, начало 2000-х. Да, будь ласка. Да. Песенка «Роман». Знову плачу уночі, що тобі до болю. Мабуть, мрію не про те, мабуть, щось не те роблю. Сльози та печаль. Візьми мій сміх, мені для тебе нічого не жаль, нічого не жаль. Ла-ла-ла-ла-ла, нічого не жаль. І так далі. Тобто, замечательна композиція, да. Не шкодуйте ні про що. Да. Так каже твір від гурту «Аероплан». Кстати, немножко это сам дополню, то есть я некоторые композиции из нашего того бенда, скажем так, да, я вот немножко реанімірую. Поэтому вот одна из них, как вот це був новорічний подарунок для глядача, мені, хто пам'ятає гурт «Аероплан». Я думаю, всі пам'ятають це. Навіть якщо ви не були знайомі з творчістю, то зверніться до інтернету, Google зараз допомагає знайти будь-які композиції, в Ютубі можна все знайти. Ну і дещо, Роман, хочу задати вам декілька питань. Який творчий шлях саме у вас? Чому ви об'єднались зараз у колаборацію творчу з Костянтином? З чого все починалось? Ну, все починалось, ми грали у різних гуртах, але завжди тримали зв'язки один з одним. Потім у Кості були мандри до Китаю. Тобі музикальний акомпанемент. Так, дякую. Мандри до Китаю були, потім він приїхав з Китаю, він там 3 роки працював музикантом, теж заробляв собі на хліб. Потім він до мене зателефонував, тому що їм потрібен був у комерційний проєкт, їм потрібен був драмер. Ну, на той момент я тоді був вільний трошки часом. Ну, я підтримав пропозицію Кості, і зараз ми граємо. Так. Скажіть, будь ласка, минулий рік, 2019, який він взагалі був? Насичений, творчість якось вам подарувала якісь? Я відповідаю. Я після Китаю, я вже здесь нахожусь год. І от в течение этого года ми об'єднились, скажем так, ми називаємося One by One, що в переводі називає на русский язык по одному. По одному. То бишь, у меня своя была жизнь, у Ромчика своя, и вот мы как-то вместе объединялись в плане музыки. И вот за этот год, пока я нахожусь здесь, но я думаю, что я уже буду находиться здесь, потому что мне очень нравится заниматься моим-нашим творчеством. И вот, и я думаю, что вот что было, у нас есть альбом «One by One». Вот. Мы его записываем на студии у Васи. Морозова. Морозова, Вася, привет. Привет. Вот. И я думаю, что в ближайшем скором времени альбом выйдет в свет. То есть, так, да. І творчість у 2019 році була дуже плідна. Рік ви тут знаходитесь, ви вже записали альбом свій, так? Практично. Практически написан альбом, да, и в том году уже мы выступали в Днепре, вот, был фестиваль, и мы там заняли первое место.
Нічого собі. Да. Знаю ще декілька хочу запитань. Знаю, що ви коли ще у 90-ті, 2000-ні роки виступали також у складі гурту «Аероплан» на «Червона рута». Так, це «Червона рута». Ну, це без мене було. Это, да, це дуже такий видатний «Аероплан», успіх. Да. Я не помню, який це був год. Меня потом Олег поправит, он говорит, да как же ты не помнишь, ну, когда буду смотреть, как же ты не помнишь, Гуська, это же был такой-то, такой-то, вот, но я не помню, Олежка, извини, но это был какой-то год, да, то есть, и мы тогда были, то есть, мы играли «Аэроплан» и играла тогда «Друга река», и мы когда, это был, по-моему, Днепропетровск, это было где-то в парке, это было на свежем воздухе, и мы тогда играли, и все люди, которые там находились, именно, глядачи. Да-да, они говорили, что мы лучшие, ну, но почему-то выбрали эту команду, которая потом, естественно, популярной стала и так далее. Ей абсолютно процветание, то есть без претензий, как бы ничего личного, да. Так. Ну, такая была фишка у нас. Успех був, и глядачи вас приймали, да? Да, ничего страшного, то есть есть... Пути другие, поэтому я не жалею ні о чому. Я не жалею ні о чому. Ну що ж, якщо ми згадали про композиції декілька хвилин тому, які ви вас родились, так, які ви записали до альбому, може щось ви нам подаруєте все ж таки? Да, это моя любима, ну одна из любимых композиций, она на українській мові. Она называется «Мило моє». Вот. Ну уже понятно, для кого эта композиция, да? Для вашей другой половинки, для моей любимой девушки, да. И я всем девушкам в этом прекрасном новом году я желаю любви и найти свою половинку и не расстраивать ее. Супер, будь ласка, просим, да. Роман. «Мило моє», да-да. Крила твої ще згоріли в душі пустеля. Мило моє, там на горі є твоя доля, голубка моя. Я тебе благаю, якщо впину, не знаю, серцю не накажеш, воно вільне. Візьми мої крила, вони як вітрила, та лети по вітру, поки сили є. Там десь наша мрія, та міцна надія, що куди завгодно ми разом допливем. Дякую. Дійсно, маленький така... кусочок, но так, да, рокова, да, лірика, да, і дійсно, так, про мрії, про відчуття, про почуття. Да. Це дуже важливо. Ну що ж, і хочу спитати все ж таки про мети, плани на наступний, на цей рік вже, який наступив, 2020-й. Що, чим може звернення до глядачів? Що побажаєте, чого бажаєте собі і всім людям, які вас оточують? Будь ласка. Що стосується нашого колективу, то є у нас в колективі грядет пополнение, то есть у нас будет еще один участник, бас-гитарист, это Влад, вот, это очень замечательный человек, очень хороший музыкант, это что касается нашего коллектива. А всем людям, всем музыкантам, творческим людям и вообще всем я желаю, ну, естественно, добра, терпения, ну и любви. Ну, дійсно, це это просто, но это от всего сердца, то есть, да, поэтому. И прошу, да, ще. Да. И мы хотели бы исполнить мировую, скажем так, композицию, популярную композицию, но не смог. On the Water, нет, потому что все иногда. Но мы немножко отойдем от этого шаблончика, и поэтому не менее популярная композиция такая, как. La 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 la
everything to you. You say you want to stop taunting you, and it's breaking my heart you're leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take you care. Have to have a lot of nice things to wear, but let it all things turn back on there. Yeah. Oh, baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile. A wild world. I always remember you like a child girl. Всем добра. Ну що ж, друзі, сьогодні був незвичайний новорічний випуск «Вечір п'ятниці». Дійсно, він був по-справжньому насичений музикою, відчуттями, почуттями. Ми такий подарунок зробили для всіх глядачів. Сьогодні гості нашого ефіру були гурт One by One, Костянтин Гас та Роман Коцар. Барабан, гітара, вокал. Слідкуйте за творчістю цих чудових хлопців. І всім гарного нового року. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.